Далі говоримо про штучний інтелект. Він вплине на майже 40% робочих місць в усьому світі, змінюючи одні і доповнюючи інші. Принаймні, так певнять у Міжнародному валютному фонді. Там провели аналіз з вивчення потенційного впливу штучного інтелекту на глобальний ринок праці. І по-різному цей вплив позначиться на країнах з розвинутою економікою і таких, де економіка розвивається. Також є побоювання, що з часом технологія ця може ще й збільшити розрив стосовно економічного добробуту між державами. І ще один фактор ризику: молодим працівникам буде легше використовувати можливості штучного інтелекту, тоді як працівникам поважного віку адаптуватися буде складніше. Про те, як сучасні технології можуть впливати і вже впливають на український ринок праці, будемо аналізувати далі. І допоможе нам у цьому Дмитро Софина, керівник дослідницько-виробничого центру із розробки штучного інтелекту та голова наглядової ради Асоціації IT Вінниці. Вітаємо вас! Доброго вечора! Слава Україні! Доброго вечора, героям слава! Пане Дмитре, зараз у світі, вочевидь, не залишається галузей, де потужності штучного інтелекту так чи інакше не використовували б. І за результатами опитування стосовно українського бізнесу від Work.ua, то торік більше половини роботодавців, 53%, вважали такий досвід взаємодії, приміром, з тим же ChatGPT корисним. І деякі з роботодавців навіть вказували в умовах до вакансії навички такої роботи, як ті, за якими, в принципі, звертатимуть увагу на потенційних працівників. Тож наскільки зараз штучний інтелект задіяний, інтегрований в український ринок праці, зокрема в тому, що стосується IT-сфери? У нас є чудовий приклад. Це компанія, до речі, львівської компанії SoftServe, це не реклама цієї компанії, де в них було дослідження стосовно того, наскільки пришвидшилася або покращилася робота працівників сфери програмного забезпечення при використанні технологій, там LLM-систем, на кшталт ChatGPT, там чи BART, чи там інші системи інших виробників. І ми бачимо тенденцію, що приблизно там на 30% покращилась якість і ефективність роботи фахівців. Просто хто працює в цій сфері, розуміє, що більшість роботи полягає в наступному, що ви стикаєтесь з незнайомою задачею, і ви в інтернеті, в Гуглі вбиваєте інформацію і шукаєте, як то вирішити. А банальні системи LLM, які називають у нас там штучний інтелект, вони допомагають просто набагато швидше отримати цю інформацію, вплоть до того, що навіть згенерувати готовий код і вставити просто в програму. Тому однозначно це є плюс. Ще одна така ремарка: я би не став вважати, що це штучний інтелект якийсь надрозумний, він завтра замінить людей і все інше. Я би більше, як людина, яка розбирається, що таке є штучний інтелект, сказав би таким чином: це асистент, це помічник. Це так само, як, не знаю, років 20 назад дивились на смартфони і думали, що це за єрунда. Зараз те ж саме відбувається з штучним інтелектом. Тобто не треба це переоцінювати, але й недооцінювати теж не варто. Зрештою, коли виникло телебачення, газети теж не перестали існувати. І коли верстати замінили в період саме індустріального прогресу людську працю, люди теж не перестали мати роботу, вони теж займаються в інших галузях. Просто зайшла мова вже про перепрофілювання і профілювання роботи, але тим не менше, на яких фахівців може більшою мірою вплинути впровадження інтенсивніше штучного інтелекту, таких технологій, і які професії, можливо, все-таки зникнуть? Дивіться, по-перше, із тих професій, які зникли взагалі до цього часу, з 20-го сторіччя, я можу згадати тільки людину, яка натискає кнопочки в ліфті. Я забув, як називається ця професія. Ліфтер, мабуть. Можливо, так. Але в більшості все-таки лишились професії. Ще, можливо, телефоністки зникли. Але я не думаю, що це була гарна робота переключати перехідники з точки А в точку Б. Тобто в будь-якому випадку веду до того, що люди з банальної професії, те, що треба робити монотонну якусь роботу, по типу там на конвейері перекладати там бляшаночки, такі професії однозначно зникнуть. Але давайте чесно, хто хоче 8 годин перекладати на конвейері баночки? Тобто в будь-якому випадку людям потрібно розуміти, що вони мають переходити в більш креативні професії, де потрібно використовувати те
на чому стоїть, скажімо так, голову, якщо так по-культурному сказати. І тому я вважаю, що машинальні професії, там, де треба, не знаю, від охоронця до на заводі просто виконувати якусь маnuальну типову задачу, ці професії однозначно зникнуть. Але чи людство отримає від того мінус? Ніяк абсолютно. Тобто я вважаю, що на даний момент потрібно більше спеціалістів, навіть банально в IT-індустрії. Якщо раніше потрібно було багато софтвер-інженерів, там тестувальників, інших фахівців, то зараз я думаю, що навпаки порог входу в IT зменшиться. Знову ж таки, завдяки штучному інтелекту, завдяки програмам, які дозволяють генерувати програмний код, працюючи в редакторах, так називаємо low-code або програми з низькою потребою в коді. А от паралельно будуть потреби в дуже складних фахівцях. Тобто я веду до того, що на ринку ми бачимо дві тенденції. Перше – це необхідність спеціалістів, які потрібно менш кваліфіковані, але однозначно більш кваліфіковані, ніж працювати на конвеєрі баночки представляти. А з іншої сторони відкривається величезний масив дуже складних технологій, розробок, від аерокосмічної індустрії до оборонної індустрії. Тобто це моя така думка. Ну, щоб послуговуватись такою логікою, тоді виходить, що, власне, ті люди, які мали би працювати в цих технічних речах, так, ну, звичайних, вони повинні будуть навчатися для того, аби ставати кращими, працювати в інших професіях, бо тих професій вже по своїй суті і не буде. Відповідно, ми отримуємо здоровішу конкуренцію, так, більшу кількість людей, які повинні інтелектуально бути розвинутішими. А як зараз можна сказати про штучний інтелект, де він відіграє оцю от роль конкурентності? Тобто, які галузі стають більш конкурентними з використанням штучного інтелекту, а хто буде програвати в результаті? Супер, чудове питання. Я тут можу привести два приклади, щоб не займати багато ефірного часу. Перше, це найактуальніше – це оборона. Ми всі знаємо про програму «1 мільйон дронів», але давайте відверто говорити. Ми запускаємо цей 1 мільйон дронів. Яка в нас є проблема? Перше, нам потрібні пілоти, які ми будуть керувати. Це насправді не тривіальна задача, вона не проста. Ці пілоти не народжуються. Сьогодні-завтра я навіть коли пробував керувати дронами, в мене не дуже це виходить. Але друга проблема – це так називаємо РЕП, або боротьба, тобто з будь-якими приладами, які ми дистанційно маємо керувати. І от в умовах РЕП, умовно кажучи, натиснувши одну кнопочку, ми можемо положити цей 1 мільйон дронів, які, звісно, вони дешевше 8 разів за артилерійський снаряд. Для багатьох це, можливо, дуже здивування, що електроніка в 8 разів дешевше за железяку. Але ми маємо таку тенденцію. Відповідно, що я кажу, що штучний інтелект, якщо він появиться на борту дронів, це те, що ми побачили в російських ланцетах, які зараз наших хлопців і дівчат, скажімо так, тормошать на Кримках та на інших там точках. Там вже є технологія штучного інтелекту, яка дозволяє зафіксувати ціль. Що це означає? Пілот натискає на екрані ціль, і далі він не керує вже дроном. Дрон летить в ціль, який би РЕП не працював, він же не буде задіяний, тому що фіксація дрону відбулася. Але якщо подивитися далі, я сподіваюся, що ця технологія з'явиться і вже у українців, у нас, і ми зможемо вже віддячити, скажімо так, ворогові цим. Але далі, якщо подивитися, то механізм буде розвиватися наступним чином. Це автопілот, навігація і управління. Якщо ми це влаштуємо, то буде картина бойових дій виглядати наступним чином. Певне керівництво, там умовно, полковники, генерали, підполковники, вони вибирають певний квадрат 100 квадратних метрів. Ці дрони під'їжджає пікап з певною платформою. Ці дрони автоматично злітають і летять в сторону цього квадратного метра. Там 100 квадратних кілометрів. Їм не потрібно буде, РЕП на них не задіє, тому що вони самі будуть дбати завдяки Computer Vision, вони будуть розуміти, де вони знаходяться в просторі, вони будуть детектити конкретну військову техніку, конкретно військових в конкретній формі, щоб ви розуміли, наскільки це технологія. І як це не парадоксально, оцих 100 квадратних метрів зачистяться, просто там за день. Всі дрони FPV, що не знайдуть ціль, вони повернуться на базу, сядуть на цей пікап і уїдуть з поля бою. Ось ця технологія, це те, про що писав Валерій Залужний, саме ця технологія
змінить правила гри. І ми насправді дуже близькі до цього. Єдине питання в тому, наскільки держава наша, як Україна, інвестує в цю всю історію. На жаль, або на щастя, безпекові дані ніхто не дасть розповсюджуватись. Але я дуже сподіваюся, що впродовж цього року ми побачимо цю технологію, і вона дійсно змінить порядок гри на полі бою. І ми зекономимо питання не в грошах. Ми збережемо просто безліч наших хлопців і дівчат, цивільних, військових. Ну і пошвидше закінчимо цю війну, тому що я вважаю, що тільки перемогою ми можемо закінчити цю війну. Перемога, чи це кордон до 91-го, чи військовий українець в Москві, ну це вже риторичне питання. Але ну, це моя думка, що по-іншому не може бути. Або ми інвестуємо в технології і перемагаємо, або ворог інвестує в технології і перемагає нас. Ну і тут одночасно треба тоді працювати над розробкою систем, які би знищували такі дрони, так які вже ребами не зіб'ються. Їх треба фізично буде знищити. До речі, пригадую собі, що у так званого «Чорного птаха», це такий був великий безпілотник у Сполучених Штатів, ще років 10 чи 12 тому, він вже тоді засікав цілі, але пропонував оператору, чи це військова ціль, чи ні, щоб оператор йому підтвердив, бо ще сам зрозуміти він цього не міг. Ну і такі безпілотники, вони активно використовувалися в іракській і афганській компаніях. Я б ще додав тут такий момент, тут же певне, знаєте, людина хоче перенести відповідальність, тому що є ризик того, що цей FPV-дрон він побачить і знайде цивільно. Є ризик того, що він побачить нашого військового і дійсно знищить. І таке, це не ризик, таке точно буде. Питання тільки в одному полягає. Уявіть собі, я не знаю, там батарею зенітних якихось, навіть не зенітних, артилерійську батарею, чи там градів. От коли прилітають ці ракети, вони розуміють, де наш, де не наш. Куди впало, туди воно і знищує. Тому в будь-якому випадку відсоток смертей цивільних чи наших буде на порядок менше при застосуванні цієї технології. Але будуть випадки. Однозначно будуть такі випадки. Тому треба прийняти просто, знаєте, це рішення і сказати, да, ця технологія буде мати, як це, friendly fire, дружний вогонь. Але відсоток буде, менше, а найключовіше, більше буде ворогів гинути від цього. Повторюсь, скільки потрібно артилерійських снарядів випустити, щоб знищити там одну техніку чи одного військового, і скільки потрібно FPV-дронів. FPV-дрон штучним інтелектом, умовно кажучи, один дрон, одна ціль. А артилерійський снаряд, скільки треба пристрілятися, скільки потрібно влучити. Ну так, ми знаємо, що зараз такі FPV-пташки, вони подекуди заміняють брак, компенсують цей брак артилерійських снарядів також. І все одно ключове рішення, останнє слово, застосовувати, не застосовувати. Зрозуміло, що будуть і апробації, і тестування, буде за людиною. Останнє рішення, звісно. І ми обговорили так вже завдяки вам, як штучний інтелект допомагає на полі бою, але його можна ефективно застосовувати і в тилу, тому що перед нами стоїть великий виклик – це відбудова України після перемоги. І за різними оцінками ми вже зараз відчуваємо, і до повномасштабної війни він був, а зараз посилився брак робочих рук і мізків. Ми втрачаємо людей, які виїхали за кордон. І ось за такими усередненими даними у нас дефіцит робочої сили майже 5 мільйонів, так, від 3 до 4,5 мільйонів осіб. Це навіть за умови повернення усіх громадян України, які зможуть працювати на нашу економіку. Але як от штучний інтелект може нам це компенсувати? Брак робочих рук, мізків, в яких сферах? Тому що потрібні будуть і будівельники, і інженери. Абсолютно згоден з вами. Ми зараз перебуваємо насправді на стадії повної демографічної не то що кризи, а колапсу. Коли на початку 94-й рік ми досягли піку в 52 з чимось мільйони людей, якщо пам'ятаєте, на одному телевізійному каналі була така фраза «У нас 52 мільйони». То ми досягли до того, що за 20 чи 30 років у нас на даний момент близько 30 мільйонів, з яких 17 мільйонів – це пенсіонери і діти, а друга половина в нас наполовину в тіні, а наполовину працює. І знову ж таки, працює, це теж неправильно вважати, що вони всі працюють на економіку, з яких там великий відсоток – це люди, так називаємо, не держслужбовці, а які працюють за рахунок державного бюджету. Це, щоб ви правильно зрозуміли, освітяни, лікарі – це дуже потрібні професії. Але ми чудово розуміємо, що хто платить гроші за їхню роботу? Платить бізнес.
Тому в нас виходить, якщо при правильному підрахунку зрозуміти, то у нас виходить, що там 7 мільйонів людей, які працюють в реальному секторі економіки, фінансують повністю всю державу. Ну це просто неможливо і нереально. Тому який варіант може бути? Дві речі. Перше, нам потрібно вивільнити ринок праці. Де ми його можемо вивільнити? Державна служба. Нам потрібно фахівців з державної служби перевести в бізнес. Більшість з яких і так чудово справляється з роботою в державній службі, як з бізнесом. Як це можна зробити? Банально. Штучний інтелект може замінити систему статистики. Ми можемо збирати автоматично, парсити дані з транзакцій, з переміщень, з державних реєстрів. І на підставі цього штучний інтелект може генерувати звіти статистичні, які ми і так отримали. Друга частина. Штучний інтелект може повністю, по суті, замінити діяльність податкової служби. Нехай це не популярна історія, але я вам чесно скажу, можна і обійтися і без податкової чи державної митниці. Банальним чином. Для чого існує взагалі податкова служба як інституція? Щоб контролювати, щоб всі платили податки. Якщо ми уніфікуємо податкову систему, зафіксуємо конкретні однакові податки, які насправді будуть нижчі, ніж те, що декларується в державній стратегії з доходів, хоча я не бачу державної стратегії з видатків. Так ось я веду до того, що ми можемо таким чином перейти до транзакційної системи збору податків, коли ми збираємо податки з платежу, як банківська комісія. Ви відправляєте кошти, податок знімається. Другий момент, ми можемо фіксувати ризики, коли ми бачимо, що відбувається щось нетипове. Наприклад, штучний інтелект виявляє нетипові транзакції, коли працівник, працюючи у цього керівника, отримує гроші від цього керівника або його родичів на карточку, або працівники. Фіксовано. Це банально, це навіть не штучний інтелект, це банальна математика. Але штучний інтелект може це все акумулювати і випрацьовувати. Но, знову ж таки, якщо ми це застосуємо так само, як Московська Федерація в себе, до речі, я порадив би нашим чиновникам подивитися, як вони насправді моніторять за рахунок штучного інтелекту свій бізнес, який, до речі, платить податки. Так ось, якщо ми це просто зробимо як механізм, як сказати, не сприяння, а знаєте, як агресивне нав'язування, що ми хочемо наш бізнес видавати максимум з такими податками, це закінчиться погано. Тому ми маємо давати і цукерку. Цукерка має полягати в наступному. Ребята, ми забираємо повністю всю цю систему з декларування, з звітів, обліку. Ми самі. Але цю мрію можна насправді легко вирішити. Юридичні особи, вони вже працюють безготівково. Навіть якщо вони в касі збирають готівку, то цю готівку вони змушені в банк здавати, в касу. Ну то чому ми маємо вигадувати? Держава, я вважаю взагалі, держава має забути про будь-які довідки, будь-які системи впливу на громадян. Єдине, що громадяни мають давати державі, це дві речі: податки і захищати цю державу. Більше я не бачу жодних зобов'язань у громадян. Другий момент і останній, ми вивільнимо частину чиновників, скажімо так, тому що бізнесу, індустрії, нам треба ці люди. Ми їх не приведемо на звідки. А друге, це якраз про що ми говорили, що ми можемо автоматизувати певні дії, цифровізувати, по суті, знаєте, побудувати цей Китай в Україні, але нам не треба повторювати Китай. Умовно кажучи, ті самі, не знаю, там баночки, там гвозді, та будь-що, те, що ми бачимо в епіцентрі. Це все можна зробити простим чином. Ми просто замовляємо ці станки, купуємо, да, вони коштують кошти, але державна програма і безвідсоткові кредити мають бути на це, щоб ми могли купити ці станки, за якими людина не має стояти. І конвейерна лінія буде виготовляти цю всю річ. І нам ще Європа подякує за це. За те, що те, що в Китаї вони купують, буде швидше поставлятися в Європу. Пане Дмитре, ви сказали про цифровізацію, наштовхнули мене на таку думку. У нас є держава у смартфоні, додаток, який допомагає спростити, зокрема, сфері бізнесу частину роботи. Так, це Дія, якою дуже багато українців користується. І ось вихідними ми зіштовхнулися з тим, що Дія лягла. Настільки активно намагалися користувачі голосувати за свого фаворита під час нацвідбору на Євробаченні, що не витримали таку кількість запитів в секунду технології, і все перестало працювати. І
люди так відреагували. Це було доволі незвично, що ой, пробачте, трапилась помилка. Але питання в іншому, коли власне стався збій і комусь не відкривало його дію, комусь навіть були такі коментарі, що відкривало документи інших людей, якось так випадково стався така помилка. І в людей виникають запитання, чи можна довіряти не те, що штучному інтелекту, а загалом технологіям сучасним персональні дані або дані, які стосуються податків, так, це економічна безпека держави, чи якась інша статистика. Як тут знайти баланс між безпекою і спрощенням? Так, погоджуюсь. Дивіться, я дам відповідь на це питання, але не як член комітету з розвитку штучного інтелекту при Міністерстві цифрової трансформації, а як людина, яка 18 років працює в впровадженні інновацій. Так ось, коли в нас, знаєте, є в айтішників така фраза, це не баг, а фіча. Тобто це не помилка, а можливість, нова функція. Зараз Мінцифра стикнулась, по суті, з такою, знаєте, з великим тестуванням своєї платформи. Ви побачите, що наступного року такої проблеми вже не буде. Це просто, по суті, самі себе, знаєте, як сформували собі DDoS-атаку. Але, щоб ви розуміли, навіть великий рітейл, на кшталт Розетка чи там американський Амазон, перед кожною Чорною п'ятницею вони готуються до цього. Вони виділяють окремі серверні можливості, щоб їхні, скажімо так, потужності витримали такий потік. Тому я впевнений, що цей мінус працівники, які працюють над дією, вони використають так, щоб ця система була більш захищеніша. А відповідно, це питання ще яким чином. Давайте от відверто. Ми паперова країна. Ну, згадаємо радянський час, де потрібно за довідкою з точки А піти в точку Б. І якщо раптом чиновник пішов на обід, ми сидимо. А якщо він захворів? А якщо він не там поставив печатку? А якщо він не там поставив підпис? Тобто це, знаєте, це риторичне питання по типу, знаєте, електронні гроші чи паперові. Якщо я загубив гаманець своїми грошима паперовими, я їх точно не знайду. Якщо я загубив банківську картку, є висока ймовірність, що я встигну все-таки змінити там пін-код, ще інші дані встановити. Тому ми точно не нівелюємо ризики, але однозначно вона зменшиться. Єдине, що інфраструктура, вона має бути, мінус в даній ситуації було в тому, що ми тільки всіх в дію засунули, ну, з цим голосуванням. Все-таки потрібно було лишити варіант і СМС платних. До речі, за рахунок платних СМС ми могли б зібрати додаткові гроші для Збройних сил. І це ми не врахували. Тобто в будь-якому випадку потрібно давати альтернативу. Але альтернативу цифрову. Тобто ось варіант цифровий, ось варіант цифровий, ось цифровий. І закінчуючи ще думку, ремаркою з приводу даних, мені насправді не дуже сподобалися останні новини, що ми дані військових будемо зберігати на серверах іноземних компаній. Для мене це мінус, який, що це означає, що ми як держава не можемо захистити свої дані. Це дуже велика насправді проблема. А другий момент ви теж маєте зрозуміти. Є технології так називаємо шифрування, там блокчейн того ж самого. Хоча я сам не дуже підтримую історію з криптовалютами, але мені дуже подобається сама технологія блокчейн. Воно все відкрите. Будь ласка, спробуйте вкрасти гроші, не знаючи цього паролю токену. При цьому код весь відкритий, блоки відкриті. Неможливо підробити. А на відміну від того, що папірці, там прийшов, корумпував державного реєстратора, і сьогодні ти є власником компанії. І всі проби там держави зробити так, щоб цього не було, воно тільки ускладнює чистим людям. Але ті, хто працюють по схемам, корупціонери, проблема обійти державу. Тому я виступаю виключно за тотальну цифровізацію не як панацея, а як рішення, яке однозначно працює краще, ніж паперова країна. Ну і ще один ризик штучного інтелекту, так, про який мусимо поговорити, це так званий ризик інформаційний. Його вже використовують для того, аби створювати ці діпфейки або фейки, фейкові відео. Абсолютно все можна створити тепер за рахунок штучного інтелекту. І людині середньостатистичній дуже тяжко розібратися у цьому потоці інформації, розрізнити, де правда, де неправда. Це все рівно викликає певні сумніви. І пропонуються також інструменти, які би мали перевіряти так на правда-неправда інформацію, але теж на базі штучного інтелекту. Як бути з цим ризиком?
Ну, по-перше, тут є дві речі. Перша річ – це плюс. Знаєте, який? Що зараз жодної людини не піде в політику, тому що кількість відео, де він десь був на святкуваннях або там з друзями, воно завтра випливе просто і все. А тут можна вже сказати, це не я, це штучний інтелект згенерував, що я там п'яний на весіллі танцював. Ну, будемо відверто теж казати, що штучний інтелект дозволяє також і виявляти ті відео і контент, які зробив штучний інтелект. Єдине, що я вам скажу, що тут питання над тим, що ми маємо попрацювати і над підвищенням освіти самих громадян. Тому що громадяни мають знати, що ризик того, що ця інформація є підробленою, вона завжди існує. І тому громадянин має перше, побачив інформацію, не потрібно довіряти їй. Якщо люди запам'ятають цей простий принцип, далі стає все набагато простіше, тому що далі ми можемо запропонувати рішення безкоштовні, публічні, тут якраз держава має виступити, де за рахунок алгоритму штучного інтелекту можна перевірити, це правда чи брехня. Алгоритм Основне може не приймати імпульсивних рішень, так? Бо розуміємо, що в основному фейки, вони робляться так, аби затригерити тебе, щоб ти відразу зреагував, так, і зробив вже висновки, не перевіряючи. 100%. Особливо, коли війна починалась, я був шокований, наскільки люди були в паніці, але при цьому ті, хто зберігали холодний розум, ці люди не піддались тій паніці в контексті швидко міняти всі гроші, швидко там їхати заправляти машину, швидко там скуповувати все з магазину. Я вам чесно скажу, я в магазині нічого не скуповував. В мене було готівки в кармані, я не знаю, ну, можливо, 1002 гривень. Ну, тобто, навіть якщо би хотів, нікуди не поїхав. Але тиждень-два, все заспокоїлось, і я не втратив гроші. Я нікуди не побіг, не втік, ну, нічого, ви розумієте. Тобто, в будь-якому випадку ми маємо працювати над освітою своїх громадянин. І я вам чесно скажу, я глибоко переконаний, що який би штучний інтелект не був, ми маємо працювати над підвищенням освіти і, знаєте, цих софт-скілів або м'яких цих навичок своїми громадянами. Починаючи з школи, закінчуючи там навчанням бабушек і дідушек. Тому що, по-іншому воно не працює. Або ми стаємо нацією розумних людей, і в нас, до речі, є повністю потенціал стати нацією дуже розумних людей. Тому що скільки людей, українців розумних, яких я бачив, я з багатьма іноземцями спілкуюсь при всій повазі до іноземців, але у нас є величезний цей потенціал. Тому що ми ще не розм'якли, як європейці і американці, які не готові, до речі, захищати свої країни, якщо подивитись там останні дослідження. А з іншої сторони, коли ми ще маємо бажання вчитися, стимул вчитися, тому що ми, знаєте, я перефразуючи фразу «чому ми бідні», тому що, чому ми дурні, тому що ми бідні і навпаки. Я перефразую іншу фразу. Якби ми були багаті, то, можливо, стимулу би навчання і розвиватися в нас би не було стільки. А я за те, щоб ми ставали все-таки такими розумними, бойовими і по-справжньому, скажімо так, щоб в усьому бачили не перешкоду, а виклики. Так? І маємо ще буквально до хвилинки часу, але не можу вас не запитати. З нашої з вами розмови ось така думка утвердилася, що не варто сприймати штучний інтелект як ворога, як конкурента, а суто як інструмент, як помічника, так? І не малювати в голові сценарій фільму «Я робот», так? Але тим не менше, чи потрібне регулювання штучного інтелекту, тому що у Європейському Союзі принаймні зараз за це беруться і можуть ухвалити перший у світі такий законопроєкт щодо регулювання інформаційних технологій у сфері саме штучного інтелекту. Але проситиму вас лаконічно, як підсумок нашої розмови. Да, дуже спробую швидко відповісти. Дві речі. Перше, дуже добре говорити про регулювання, коли компанії родом з Північної Америки чи Європи вже реалізували дуже потужні системи штучного інтелекту, і потім говорити, а ви всі почекайте, ми вас зарегулюємо, щоб, не дай Бог, ви не створили конкуренції. І друга ремарка – це стосовно взагалі, що таке штучний інтелект. Це просто банальна лімбічна система. Якщо людина перебуває в комі, чи можемо ми вважати цю людину розумною? Якщо вона з нами не може говорити, вона не може приймати рішення, але вона все відчуває. Тому я заспокою людей тим, що справжній робот з інтелектом, навіть на рівні математиків, він не існує навіть в теорії. Тому що люди ще не знають, як зробити такий інтелект. Тому, звичайно, штучний інтелект – це просто, якщо я натиснув на А, то буде боляче. От і все. Це дуже просто про штучний інтелект.
Дякуємо. Зрештою, увесь штучний інтелект є творінням людини з живим розумом, з живими емоціями. І цього нічим не замінити. І дійсно використовувати те, що можна, аби наближати нашу перемогу, зокрема, і ось такі технології. Дякуємо вам за цю змістовну і цікаву розмову. А у цій частині головного за день спілкувалися із Дмитром Софиною, керівником дослідницького виробничого центру з розробки штучного інтелекту і головою наглядової ради Асоціації IT Вінниці.